Засуджений суддя Колядник консультує селян. Колишній голова Львівського апеляційного суду Ігор Зварич вже не за ґратами. Фігурант гучної справи про хабарництво в особливо великих розмірах нині добуває термін ув'язнення на поселенні. Ходить на виправні роботи, однак працює не лопатою, а надає юридичні послуги населенню безкоштовно. Хто йде по пораду до судді в'язня, знає Ігор Левинок. Безкоштовні юридичні консультації на конторі Макошинського сільгосптовариства – це оголошення висить від літа. А ось і сам консультант запрошує до офісу. Офіс – то невеличка кімнатка, опалюється грубою. Віднедавна колишній суддя Ігор Зварич задарма надає тут юридичні послуги. Для нього це такий різновид виправних робіт. Як і інша трудова діяльність засудженого, який виходить на поселення, який живе в населеному пункті, де знаходиться колонія, хто чим міг займатися. На всю Україну тодішній голова Львівського апеляційного адмінсуду Зварич уславився 2008-го. Тоді гроші з його кабінету та домівки виносили мішками. Всього нарахували $1 мільйон та 2 мільйони гривень. А він казав, то не хабарі, то все наколядував. Є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця, засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом. Серед обшуків суддя ось так розривав на собі одяг, падав на підлогу, імітуючи побиття, і заявляв, слідчі з нього знущаються. Я просився тут, щоб мене випустили в туалетну кімнату. Наді мною знущалися, говорили, що принесу, я буду всі потреби свої саме тут, на цьому місці здійснювали. Саме сюди мене кидали. А потім, начебто з інфарктом, зліг до лікарні. Згодом звідти втік. Знайшли його в Тещі на Горищі. І майже по 3 роках у СІЗО таки засудили. Зваричу Ігорю Степановичу покарання у виді 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посаду судді та з конфіскацією всього майна, що перебуває в його власності. У Менській виправній колонії Зварич відсидів 4 роки. Потім разом із дружиною, яка переїхала зі Львова, перебрався сюди на поселення. Хату винаймає. Я вмію робити все від А до Я в селі, тому що я в селі виріс, в селі прожив. Є сільською людиною. Селяни йдуть до Зварича із різними питаннями. Цю жінку непокоїть оформлення субсидії. Ми і не обращалися раніше, і не оформляли нічого, як підприємець. Інша клієнтка питає про оформлення спадщини. Не відкладайте це в довгий ящик, робіть це зараз, тому що у нас багато людей думають, що само собою все зробиться. Спочатку була іронія, а зараз видно його роботу. Общительна людина, довольно швидко з людьми знаходить спільний язик. Сам Зварич каже, має обліковий журнал. За кілька місяців проконсультував уже майже 150 людей. І це не самі лише тутешні. Київ, Запоріжжя, Одеса. Вікна питають засудженого, як побороти корупцію в судах. Каже, реформи не зарадять. Треба, щоб людей судили комп'ютери. Ті грошей точно не беруть. Так чи інакше світ прийде до комп'ютерного судді. Рано чи пізно це станеться. На Заході це станеться скоріше. Поки сидів у в'язниці, Зварич написав кілька книжок. У одній надрукував прохання до урядовців. Проситься на фронт. Колись у армії служив артилеристом. Це була реактивна артилерія, це були так звані гради БМ-21, БМ-13. І я був непоганим спеціалістом. І до сьогоднішнього дня думаю, що я залишаюсь непоганим спеціалістом. Та в зону АТО Зварича не відрядили. Тож добувати 3 роки терміну він мусить на поселенні. І вже на волі хоче стати правозахисником. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.